Буковинці відмаланкували у Румунії. Третій день Різдва у Сучаві відзначили масштабно. Понад 1500 маланкарів приїхали з куточків північної та південної Буковини. Вулиці міста заполонили різні персонажі. Це Штефан Великий. У Румунії він один з найвизначніших правителів, котрий боровся за незалежність країни та протистояв наступам Османської імперії, Польщі та Угорщини. Його супроводжують підопічні, а за ними вже інша група маланкарів, зокрема воли. А після – українська делегація. Головні учасники дійства – маланка, козак, цигани, дід та баба, а також ведмеді. Такий костюм є традиційним у Красноїльську. За 6 годин робили. Так у нас в хуторі, там, у нас такі відміні, там є інші відміні. От тяжко, бо все солома тут і все. Цей десь 60-70, он той має бути десь за 100. У нас в Красноїльську существує 6 участків, або 6 кутів, які кожен маланка має свою музику, свій репертуар. От медведі, видите, вони различаються. І передівання цих циганів теж различається. Це означає, що ми зібрали з кожного кута по определенному кількості людей. І сьогодні воссоединили всіх в одну. Музика теж відрізняється. Похизувалася своїми костюмами і Вашківецька маланка. Наша маланка ніколи не припиняла свої діяльності. За будь-яких режимів – Австро-Угорщини, Румунії, поляки. Часто ми були гонимі, в тюрмах сиділи. Але тим не менше ми везли через ці роки. Костюм Ореста Сірецького – дід Василь. Чоловік розповідає, якісь елементи образу успадкував, інші змайстрував сам. Отакі маски – це вже більш осучаснені, але вони показують іменно такий стародавній у нашого діда. Пунктом призначення колони стала площа перед міською радою. Тут учасники презентували виступи. Це колядки, які співають наші односельчани кожного року, колядують для того, щоб на наступний рік в кожній хаті був мир, добро і щастя в кожній родині. Українська делегація приїхала маланкувати до Румунії вперше. Сьогодні третій день після Різдва, день Святого Штефана. Для нас це велике свято, найбільша зимова подія у Румунії. І ми вдячні, що українська делегація також завітала. Ми обов'язково приїдемо на запрошення Івана Мунтяна. Українці маланкуватимуть 13 січня напередодні Старого Нового року та Святого Василя Великого. Ми також запросили і румунську сторону, і вони обіцяли, що 13, 14, 15 числа вони будуть також присутні, будуть презентувати свої теж фестивалі, свої групи, які будуть мати час для виступу. Ірина Шевчук, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.